Святковий концерт до Дня рятувальника України пройшов у Сєвєродонецькому міському палаці культури. Саме свято буде відзначатися 17 вересня, але вже сьогодні нагородили тих, хто кожного дня ціною свого життя рятує інші. Зі сцени їх привітали піснями та танцями творчі колективи міста та області. Як це було, бачила Анастасія Волкова. Більше сотні рятувальників зібрала зала Сєвєродонецького міського палацу культури. І все задля того, щоб відзначити їхні щоденні подвиги. Кожного дня вони гасять пожежі, рятують з-під завалів людей. А останні три роки вимушені ще й розміновувати території та вилучати боєприпаси. За період воєнних дій нашим підрозділом ліквідовано 6,5 тисяч пожежів. 2200 пожежів потушено вже в текущому році. Більше 1,5 тисячі пожежів пройшли по причинам, связанных с боевыми действиями. В текущем году на пожарах спасено 79 человек, из них 11 детей. Более 1500 жилых домов и квартир. Материальные ценности на сумму более 500 миллионов гривен. Щодня ви на передовій. Ви здійснюєте заходи по ліквідації надзвичайних ситуацій і техногенного, і природного характеру. Івана Петровича, начальника караулу 32-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Щастя, головного управління, підполковника служби цивільного захисту. Свої нагороди отримали не тільки рятувальники міста й області, але й ті, хто приїхав на ротацію з інших регіонів України. Так і Олег зі Львова. Приїхав на Луганщину нещодавно, аби допомогти нашим рятувальникам співпрацювати з військовими. Коли з полум'я виноситься жива людина, дитинка, і в її очах видно цю благання про допомогу, це є найкраща нагорода, яка може бути в загальному нам усім рятувальникам. А ось Микола приїхав на Луганщину з Києва. Протягом трьох тижнів допомагає нашим бійцям на передовій. Каже, не очікував отримати нагороду. Дуже приємно отримати таку нагороду від своїх колег, можна так сказати, побратимів з Луганської області. Рятівник – це, знаєте, як місія, можна так сказати, з одної сторони, який приходить на допомогу людям, який завжди поруч, безвозмездно допомагає людям. Після отримання нагород відбувся концерт, який підготували творчі колективи міста й області. Анастасія Волкова, Андрій Бригідір, події.